Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ виявила на окупованих територіях Донбасу невідведені гради. Спостерігачі зафіксували 4 реактивні установки поблизу Новоамвросіївського. Також, за даними повітряного спостереження, виявлено 29 танків біля Круглика і 18 одиниць причепної артилерії поблизу Мирного. У спостережній місії зазначили, все це озброєння і техніка мали б бути відведеними. Українська сторона наголошує, це чергова провокація з боку терористичних підрозділів РФ, щоб загострити ситуацію на лінії зіткнення.